Із Сум до Тростянця близько 60 кілометрів. У мирний час по новенькій відремонтованій дорозі цю відстань з легкістю, спокійно можна було подолати за одну годину. А коли Тростянець окупував ворог, мирні жителі, які наважились покинути рідне місто, розповідають, виїжджаючи о 9 ранку, вони в кращому випадку до обласного центру могли потрапити о 2 годині дня. Багатостраждальне, але не скорене місто Тростянець. Місто, яке тривалий час знаходилось у ворожій окупації, допоки його не звільнили наші відважні українські захисники. Увесь період окупації разом з мирними жителями в місті знаходились наші рятувальники, які, не дивлячись на щоденні обстріли, гідно виконували свої обов'язки і знаходили можливість ліквідовувати пожежі, які виникали через ворожі удари. Було повідомлення про загорання 5-поверхової житлової будівлі. На цей момент там знаходились всі бойові машини з противника нашого. По прибуттю було встановлено, що горить з 2-го по 5-й етаж будівля. Дану пожежу було тяжко тушити, тому що з другої сторони будівлі знаходився супротивник, і в мислях було, що він може в будь-яку хвилину почати стріляти. От такі каски були після пожежі. Це ще можна сказати і чиста, бо не було змоги, і води не було нічим помити. Бували ще й чорніші, витирали і салфетками, і тряпками, чим можна якби в робочому состоянні підтримувати. Рятувальники згадують, що викликів було дуже багато, але через відсутність зв'язку мирні громадяни часто пішки приходили до пожежної частини, щоб повідомити, якої допомоги вони потребують. Постоянні обстріли, поставили везде блокпости, не випускали. Було, будемо казати, що можна було проїхати, а можна було не проїхати. Можна було вернутися, а можна було не вернутися. У нас були виклики, щоб забрати постраждалих людей з місця обстрілу. Теж нас важко пропускали, перевіряючи наші документи. Потім нас пропускали і ми виконували свої завдання. Щоб добратись до місця пожежі, рятувальникам доводилось минати численні блокпости ворожих військ. Ми їхали з піднятими руками, і в салоні було включене світло. Це ми так їм показували, що у нас немає в руках зброї. Під час гасіння пожеж автоцистерни потребували до заправки водою. І знову ж, все залежало від окупантів. Вони то дозволяли це робити, то не дозволяли. Кругом стояли росіяни. Воду заправляти, як на пожежі, не давали. Заправляли машини, з системи опалення зливали воду. Рятувальники згадують, наскільки важко було добиратись до чергування. Перед тим, як ти утром збираєшся, по-перше, це були обстріли, по-друге, як їх називають, стояли ж у місті і перешкоджали йти. А йшов додому, тяжко, страшно, не знаю, що откудова і де може прийти, і хто откудова може вийти. Дуже важко, дуже. Як бачиш бомбіжки постійні і картини їхні розбите все. Дуже тяжко це переносити. В цих надскладних умовах рятувальники намагались хоча б якось відволікатись та підтримувати один одного. Старі моменти житті вспоминали, общалися, находили нас на настольні ігри, іграли якось, книжки доподоставали, почали читати. І сама обстановка легша, будемо казати, була з особовим складом переносити це. А в душі, тяжко, важко. А живеш далі, бо жити треба. Після звільнення Тростянця від ворожої окупації у працівників 24-ї державної пожежно-рятувальної частини з'явилось ще більше можливостей надавати найрізноманітнішої допомоги мирним громадянам.
Щоденно рятувальники беруть участь у відновленні життєдіяльності міста. Особлива увага приділяється місцевим жителям, серед яких розповсюджують речі першої необхідності. Спільно з лікарями проводять заходи по госпіталізації громадян, які потребують медичної допомоги. Співробітники ДСНС допомагають людям, що бажають скористатися евакуаційними автобусами для того, аби виїхати за межі міста. Ми пишаємось тростянецькими рятувальниками, яких не зламав період ворожої окупації. У надскладних умовах вони гідно несли службу, щоб надати допомогу тим, хто її потребує. І ще одне. Знаєте, в Тростянці не просто рятувальники за професією. Кожен з них вже є особистістю з великої літери, яка гідно проходить шлях до спільної перемоги. Слава Україні!